Із зони АТО капітана 80-ї окремої аеромобільної бригади Анатолія Заремського мали зустрічати усім селом наприкінці лютого з оркестром та квітами. Тоді подільський військовий мав приїхати додому після чергової ротації. Однак повернутися живим чоловікові не судилося. Дуже хороший хлопець, спокійний, такий товариський, що там казати. Дуже шкода такого хлопця. Був досвідченим офіцером, хорошою людиною. Співчував людському горю, був хорошим товаришем, хорошим другом. Анатолію Заремському було 39 років. Бути військовим чоловік вирішив ще змалку, тож після закінчення місцевої школи пішов здобувати військовий фах. Навчався в Канець-Подільському військовому інженерному інституті, закінчив 99-му році, пішов служити 24-му механізованому бригаду. З 24-ї механізованої бригади виконував місію в Югославії, проходив нагороджений орденами, медалями за час служби 24-ї механізованої бригаді. Це коли ще було мирне життя, ще не було війни. Він завжди займався розмінуванням. Після служби у 24-й бригаді, що дислокується у Яворові, досвідчений сапер пішов служити до 80-ї окремої аеромобільної бригади в Чернівцях. Там став командиром саперної роти. У зону АТО ж потрапив із початком бойових дій на Сході. У Анатолія Заремського було близько десятка ротацій, однак щоразу, коли він повертався додому, про війну не розповідав. Коли приходив, відмічав листи свої відпускні, завжди казав, я йому задавала запитання: Анатолій, як там? Він каже: там все добре, не переживайте. Я кажу: ну як так, ну може трошечки лишишся вдома? Він каже: ні, я прийняв присягу і мушу туди йти, мушу вас захищати. Чергова поїздка на схід стала для подільського військового останньою. 3 лютого позиції українських бійців накрили градами. Один зі снарядів потрапив прямісінько у будинок, де перебував капітан Заремський. Військовий загинув миттєво від осколкового поранення у серце. Звістка про таку загибель сапера приголомшила не лише рідних та близьких, а й бувалих атовців. Якийсь невидимий страх взяв, не повірив, не думав, що так може случитися. З ним, з багатьма хлопцями, з нашими побратимами, товаришами. Тяжко це пережити. За весь цей час ми ні разу не посварилися, ні разу у нас не було ніяких суперечок. От як можна судити про товариша, про людину, яку всі в нас селі знають як добру, чуйну, відзивчого. Така от біда спіткала його. Попрощатися із загиблим капітаном Анатолієм Заремським прийшли сотні людей. Приїхали побратими військового з усіх частин, де він служив. В останню путь подільського військового проводжали на колінах. Сьогодні держава наша втратила справжнього патріота. Мама втратила сина з батьком. Такого сина, що вже я не знаю, у кого ще такі сини є. Дружина втратила чоловіка. Двоє діточок втратили батька. Його ніхто вже не замінить. А село втратило дуже прекрасного, щирого, доброго, людяного односельчанина. І це дійсно трагедія не тільки нашого села, не тільки району, області, це трагедія всієї України. Поховали героя з усіма почестями у рідному селі Березівка над Дністром, як і просив військовий під час останнього візиту додому. Вічна пам'ять та слава герою!